Вітаю вас. Спостереження засвідчують велику кількість помилок, що сприймається нами чомусь як літературна норма. Так у житті, у засобах масової інформації досить часто вживають приказку «На тобі, Боже, що мені не гоже». І не підозрюють, що тут є помилка. А не підозрюють тому, що не замислюються над змістом самого вислову. Навіть почали писати «Боже» з великої літери. А коли поміркувати над цим зворотом, то побачимо повну нісенітницю. Що ж це виходить? Якась зневага до Бога? Пропонувати йому те, що мені не гоже. А річ у тім, що правильна форма цієї приказки – «На тобі не Боже, що мені не гоже». «Не Боже» – це кличний відмінок слова «небіж», племінник. Тепер усе зрозуміло. Бідному небожеві кидають якийсь не дуже ласий шматок. Чи радше молодшому віддають одежину, що з неї хтось старший вже виріс. Вдумайтесь і запам'ятайте. Так буде українською.